Всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд сепки МАН 2013 рік і Бергер. Начинаємо з МАНа. Дивіться. МАН повністю в салоні. Все в ідеальному стані. Пробіг 8 тисяч. Коробочка, автомат, трьохконтурна гідравліка за 8 тисяч євро, зелений сертифікат АБС, клімат-контроль, все є, все в найкращому стані. Бергер, самоскид на 57 кубів, осі СМБ на полорисорі. Гальма барабані. Нам, блядь, на концерті давайте, блядь. Три міста. Маленька багатка, тригать двух сторон, прям по самому. Красоти ще повно. Напівпричіп просто огонь. Дивіться, яка рама. Ну, а що по-другому, то його не чує. Лесо. Нулячі. Так що сепочка просто огонь. Просто огонь сепка. Власник буде дуже довольний, дуже.